Фестиваль дитячої радості «Миро літо» організував 10 червня благодійний фонд «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії. Для малечі влаштували чимало активностей та розваг. Менш ніж за годину на заході зареєструвалися понад 200 учасників. Ужгородка Наталія разом з двома дітками вже вдруге відвідує дитячий фестиваль. Трошечки, щоб вони порозважалися, побачили цікаві заходи, які в нас тут проводяться, прийняли участь у майстер-класах, бо старша донечка дуже любить щось робити своїми руками, менше ще просто трошечки маленька, але теж дуже цікаво це малювати, щось таке робити. Роблю ангелика. Це наші захисники. Ужгородка Марта вперше відвідала дитячий фестиваль. Прийшла разом з двома дітками. Одна грається, друга пробуємо спадки положити. Зараз чекаємо на аквагрим, бо дуже любить мала розмальовуватися. Нічого, гарно. Однією з цікавинок, організованих на дитячому святі, є аквагрим. Дітки від нього просто в захваті. Олеся – художниця. Долучитися до заходу їй запропонувала подруга. Дівчина любить працювати з дітками і малювати. Тут є роздруковані малюночки, вони вибирають. І під час цього процесу захоплюючого можна ще щось додати, різні детальки, які, якщо ще побажання, блискітки, там кольорові якісь з бльосочками, олівцями, там різне можна. Благодійний фонд «Карітас» організовує фестиваль вже вшосте. Сьогодні тут, поруч з ужгородськими дітками, чимало вимушених переселенців, малечі з різних куточків України. Сьогодні на дітей чекають різноманітні ігри, багато призів, буде багато різних майстер-класів, дитяча зона, аквагрим, бульбашкове шоу і багато-багато цікавого різного для дітей, щоб вони відчули себе дійсно улюбленими, щоб вони мали ту радість і щоб той радість і та турбота дійсно привела нас до того бажаного мирного часу і мирного неба, на яке ми дуже чекаємо і дуже хочемо. Окрім розваг, на малечу чекає багато сюрпризів. Різні подарунки від олівців, фломастерів і до професійних конструкторів. Так що я думаю, що їм сподобається сьогодні і вони будуть мати велику радість. Кожна дитинка реєструється перед заходом і отримує спеціальний бейджик. Тут є майстер-клас, які вони повинні пройти, їм ставлять галочки. Номерок ми відрізаємо, кидаємо у лотерейку, пізніше на кінці буде розіграш, витягуємо номерок і говоримо карту учасника. Номер, який співпадає із названим, отримує подарунок. Подаруночки у нас будуть від 0 до 14 років. На інших локаціях для діток організували майстер-класи з малювання. Вибір чималий. Діти можуть розмальовувати глиняні фігурки, чи малювати на папері, чи на дошиці. Я розмальовую машину додому, як пам'ять. Я буду робити сердечко, а я голуба. А я буду дивити лисичку. Я захотіла, вона дуже гарна. Голуб – це дуже красива птаха. Для відвідувачів дитячого фестивалю також організували різні смаколики. Діти та їх батьки після тривалих активностей могли перекусити і відновити сили. Їжа розрахована на 300 людей. Роздаємо сочки, бутербродики, водичку, яблучка, конфетки поки що. Потім ще буде морозиво. Ну, не знаю, може щось смачненьке наш отець придумає. Ну, поки що так. Фестиваль дитячої радості «Миро літо» тривав до 5-ї години. Діти та їх батьки мали змогу цікаво провести час та отримати купу позитивних емоцій.